28 із копійками за долар, 6% інфляції, трохи більші мінімальні зарплата і пенсія. Проєкт бюджету 2020 презентували в Раді. Курс на ЄС. Білорусь спрощує візовий режим з Євросоюзом. Угоду сьогодні підписав Лукашенко. І глобальна п'ятниця заради майбутнього. Всесвітня акція за боротьбу з кліматичними змінами стартувала і в Україні теж. Актуальні та важливі події п'ятниці 20 вересня. Огляньмо в новинах на Інтері. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Отже, оборона та державний борг – головні сфери видатків бюджету на наступний рік. Проєкт кошторису сьогодні презентували у парламенті. Про основні показники фінансового документа розкаже Ксенія Барвіненко. Головним пріоритетом держбюджету залишається національна безпека. Понад 200 мільярдів гривень підуть на оборонну сферу. В цьому бюджеті на національну безпеку і оборону закладено 245 мільярдів гривень. Причому постатейно розподілено, і це 5,4% до ВВП. Постатейно розподілені видатки, базуючись на видатках 2019 року. І прошу звернути увагу, що з'явилась окрема бюджетна програма 6501060, в якій на Раду національної безпеки закладено додаткові кошти, які будуть розподілені до другого читання. У проєкті бюджету також закладені кошти на проведення земельної реформи та масштабну реконструкцію доріг. В пріоритетах – освіта та охорона здоров'я. На освіту заплановано загальну суму в 136,4 мільярда. Охорона здоров'я – 108 мільярдів гривень. Це більше, ніж в 2019 році. В проєкті кошторису пропонують закріпити курс долара трохи більше 28 гривень за зелений. Інфляція на рівні 6%. Мінімальна зарплата становитиме 4700 гривень. А от мінімальну пенсію планують трохи підвищити – до 1769 гривень. Хочуть переглянути і прожитковий мінімум. За проєктом бюджету він зросте до трохи більше 2000 гривень. Не всіх депутатів такі показники вдовольнили. Те, що ми побачили, це недопустимо. Наприклад, мінімальні пенсії залишаються вдвічі нижчими мінімального прожиткового рівня виживання людини. І збільшується в бюджеті, який нам запропонували, всього на 74 гривні. Те саме стосується і мінімальної заробітної плати. Вона майже не збільшується. Там просто копійочки в бюджеті на наступний рік залишається стара тарифна політика Гройсмана Порошенка. Приговор этому бюджету, он вот буквально в нескольких цифрах, когда пенсия в следующем году вырастет на 3 доллара, когда прожиточный минимум в следующем году вырастет на 1 доллар, когда, к сожалению, так и не меняется тарифная сетка. Та це не остаточні показники бюджету 2020. За регламентом депутати мають аж 2 місяці, щоб внести всі свої побажання до проєкту державного кошторису. Схвалити фінальний документ нардепи мають не пізніше 1 грудня. Ксенія Барвіненко, Вадим Ривун, Вадим Свиридонов. Новини, телеканал Інтер. Двох українських захисників поранено сьогодні на фронті. Атакувати позиції української армії противник почав ще з ночі. З гранатометів обстріляв українські опорні пункти поблизу Новолуганського. На Донецькому напрямі ворожі провокації зафіксовано в районі Новотроїцького, Новогнатівки та Красногорівки. Минулої доби кількість атак з боку окупантів знову зросла. 13 обстрілів російські найманці вкотре застосували заборонені Мінськом міномети великого калібру. Місцеві вибори на тимчасово непідконтрольній Україні території Донбасу проводитимуть на підставі українського закону про вибори. Про це заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Український закон не передбачає ніяких ЛНР чи ДНР, ніяких іноземних збройних формувань. Це вичерпна відповідь, підкреслив дипломат. Палата представників Конгресу погодила надання Україні 250 мільйонів доларів після тимчасового блокування з боку Білого Дому. Ухвала передбачає виділення Сполученими Штатами грошей для військової допомоги Києву впродовж наступного фінансового року, що у США починається з 1 жовтня. Документи ще має підтримати Сенат. Минулого тижня у Вашингтоні підтвердили, що й надалі надаватимуть військову допомогу Україні для протидії російській воєнній агресії.
Президент Польщі Анджей Дуда та лідер США Дональд Трамп підпишуть військову декларацію щодо розміщення у Польщі збільшеного контингенту американських військ. Про це заявив голова канцелярії президента Польщі Кшиштоф Щерський. Підписання документа, ймовірно, відбудеться 23 вересня у Нью-Йорку. Водночас стало відомо, що частина американських солдатів, які прибудуть до Польщі у березні наступного року на військові навчання Defender-20, залишаться в Україні в рамках програми збільшення військової присутності США. Пентагон має готовий план прориву Калінінградської системи протиповітряної оборони. Про це заявив командувач військово-повітряних сил США в Європі і Африці Джефрі Гарріган. За його словами, Вашингтон готовий дуже своєчасно відповісти на можливу російську агресію в Європі. Гарріган не відкрив подробиці плану, проте, на думку військових експертів, унікальне розташування Калінінграда між Польщею та Литвою робить його дуже легкою мішенню. Американська корпорація Boeing уперше випробувала дрон-заправник. Двогодинний випробувальний політ провели над аеропортом міста Сен-Луїс. Перевіряли основні функції безпілотника, і якщо тестування виявиться успішним, до 2024 року корпорація забезпечить подібними апаратами американські авіаносці. Дрони дозаправлятимуть винищувачів у повітрі. На тлі російської воєнної загрози Фінляндія закупить 4 нові військові корвети загальною вартістю 1 300 000 000 доларів. За даними, які повідомляють, ці 4 судна стануть найбільшими на озброєнні фінських військово-морських сил. Фінляндія не член НАТО, тож власну оборону повинна забезпечувати самотужки. І натомість з Росією має протяжний кордон та успішний досвід війни. Білорусь спрощує візовий режим з Євросоюзом. Відповідну угоду з ЄС про спрощення видачі віз та про реадмісію підписав сьогодні президент Білорусі Олександр Лукашенко. Про це заявив прес-секретар Міністерства закордонних справ країни Анатолій Глаз. Він також повідомив про швидке відновлення обміну послами між Мінськом та Вашингтоном. Раніше прокремлівські ЗМІ активно транслювали інформацію про те, що Білорусь та РФ об'єднуються у конфедерацію. Програма інтеграції двох країн передбачало об'єднання митної та енергетичної систем. У Лукашенка цю інформацію нещодавно спростували. Україна готова купувати газ у Росії, але лише за ринковими цінами. Про це в Брюсселі повідомив голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Напередодні міністр енергетики РФ Олександр Новак після тристоронніх газових перемовин заявив, що для «Газпрому» важливо робити прямі поставки палива українським споживачам. Останні кілька років Україна не купує газ в Росії, а користується реверсною схемою, коли російський та інший газ «Нафтогазу» продають європейські компанії. Якщо «Газпром» хоче продавати нам газ, ми, як «Нафтогаз», не лише готові, але й зобов'язані купувати його за чинним контрактом у певних обсягах. Але «Газпром» має запропонувати конкретну ціну порівняно з тією, яку ми зараз платимо, купуючи газ на європейському ринку. Усі оприлюднені пропозиції у Москві під час переговорів, у яких «Нафтогаз» не брав участі, не витримують простих математичних розрахунків. Журналісти кількох українських телеканалів закликали міжнародні представництва та організації звернути увагу на ситуацію зі свободою слова в Україні. Сьогодні медійники передали звернення до посольства Кіпру. У своєму листі, зокрема, повідомили про політичний тиск з боку Нацради з питань телебачення та радіомовлення, яка намагається відкликати ліцензії телеканалів «Ньюзван» та «112 Україна». Наголосили представники ЗМІ на численних фактах фізичного впливу на журналістів. Випадки фізичного насильства стосовно наших журналістів від радикальних груп і, зокрема, блокування наших телеканалів. І вже є десятки кримінальних проваджень, хоча от жодного не покараного. І ми передаємо посольствам різних країн цю інформацію, аби донести до відома, що стосується наших телеканалів 112 Україна, ZIK та NewsOne. Не віддавайте землю іноземцям. З таким гаслом сьогодні на акції протесту вийшли фермери одразу у 15 областях України. Представники малого та середнього бізнесу організовано виступили за відкриття ринку землі, але проти того, щоб купувати угіддя могли юридичні особи, адже, на думку селян, за ними можуть приховуватися іноземці. Селяни знову нарікають, що конкурувати із закордонними аграріями українські фермери навряд чи здатні. Ну, а крім того, мітингарі
аграрі страхають, що іноземні компанії будуть активно вивозити продукцію, і це може призвести до продовольчої кризи в Україні. Питання землі – це не питання фермера, який її обробляє, і не питання пайовика. Це питання кожного українця. Коли прийде великий іноземний капітал в українські села, українських сіл не буде. Тому що село буде жити не тоді, коли буде в селі школа, а тоді, коли в селі буде робота. А робота буде в селі тоді, коли фермер, який обробляє землю, живе в тому селі. Нагадаю, напередодні на зустрічі з аграріями і президент, і прем'єр-міністр говорили про необхідність відкриття ринку землі в Україні з наступного року. Пізніше міністр фінансів Оксана Маркарова заявила, що її відомство готує програму пільгового кредитування для українських фермерів, аби дати їм можливість купувати землю. Ну і також нагадаю, що наразі легального ринку землі в Україні не існує, так само, як у Північній Кореї, Венесуелі, Конго та на Кубі. Ідемо далі. Масштабна пожежа в Луцьку. Там серед ночі спалахнув військовий шпиталь. Всередині медзакладу перебували на той момент майже сотня людей. Це і пацієнти, і медичний персонал. І більше про те, що накоїла вогняна стихія, розкажуть наші кореспонденти. Спалахнуло пів на третю ночі. Шпиталь розташований у центрі Луцька. Поруч багато житлових будинків. Зі слів очевидців, зайнялося в одному з корпусів. Вогонь швидко поширився на дах будівлі. Я вже побачила, коли почула тріщало, побачила, коли людей виводили до цього, чоловік спустився. Ця сторона почала горіти, а вікна там третій поверх, це ж зараз і на кришу. До п'ятої ранку надзвичайники приборкували полум'я, яке охопило понад пів тисячі квадратних метрів. Покрівля вигоріла дощенту. Крокви, балки, дерев'яні конструкції сухі, по них вогонь дуже швидко розповсюджувався. Ось, і це було однією з головних, скажімо так, обставин, які ускладнювали гасіння пожежі, тому що вогонь дуже швидко розповсюджувався по площі. З палаючого приміщення довелося евакуйовувати майже 80 пацієнтів. З них семеро у тяжкому стані після операцій. Їх виносили на простирадлах. Ніхто не постраждав. Всіх евакуйованих розвезли в інші лікарні Луцька. Все було забезпечено, тому що ми готові були на більшу кількість. На початок ми не знали, скільки до нас доставлять, але працювали ще колеги, прийшли лікарі з госпіталя. Віктор Дудчак після операції розповідає, серед ночі його розбудили медсестри, сказали, треба швидко виходити. Пішли на центральний вихід госпіталя, там вже головешки падають якраз, як спускатися вниз. Ми розвернулися назад і на запасний вихід вийшли, забирали людей, увозили і під'їхала служба таксі. От вони молодці, я бачу їх 4 чи 5 машин і чув по рації, як вони общалися, щоб скоріше під'їжджали. Будівлі лікувального закладу понад 300 років. Колись тут був монастир ордена Тринітаріїв. На госпіталь для військових його переобладнали у 50-х роках. Чому спалахнула пожежа, наразі з'ясовують експерти. Попередньо це могли бути короткі замикання, паління чи навіть зварювальні роботи. Тим часом волонтери збирають допомогу для пацієнтів шпиталю. Формуємо дуже швидко перелік тих найнеобхідніших речей, які їм треба. Тапочки, теплий одяг, предмети особистої гігієни, інше. І до кінця дня це все буде придбано і передано сюди хлопцям. Щороку в цьому госпіталі надавали допомогу більше як 20 тисячам військових. Коли відновлять та чи взагалі підлягає будівля ремонту, наразі невідомо. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Велика аварія у Туреччині. На хімічному заводі у Стамбулі стався потужний вибух. Як наслідок, постраждали кілька працівників підприємства та двоє пожежників. За попередніми даними, вибухнув один із металевих баків із легкозаймистою речовиною. Туди, вочевидь, потрапила іскра від пожежі, яка виникла на заводі раніше, з невідомих наразі причин. І зараз вогнеборці намагаються загасити полум'я. Ну, а про інші надзвичайні події в світі дивіться далі в нашому короткому огляді. Грецькі Салоніки накрила велика вода. Учорашні потужні зливи спричинили сильне підтоплення у місті. Найбільше постраждали західні райони. Надзвичайні служби зафіксували понад 150 звернень за ніч із проханням відкачати воду з будинків або підвальних приміщень. Сімох людей довелося переселити у тимчасовий притулок. Їхнє житло чи не повністю опинилося під водою. Також паводком нанесло гори сміття і бруду. Двоє автомобілістів опинилися у водяній пастці. Один зумів вибратися самотужки, іншому допомогли рятувальники. Потужний тропічний шторм Імельда обрушився на американський Техас. Губернатор штату оголосив надзвичайну ситуацію. Жертвами стихії стали вже двоє людей, десятки вважаються зниклими безвісти. Вода підтопила перші поверхи будинків та міжміські дороги.
Порушено транспортне та залізничне сполучення. В постраждалих районах розгорнули масштабну рятувально-пошукову операцію. Майже 1000 авіарейсів скасували. Ураган Джері, який вирує в Атлантичному океані, посилився до другої категорії. За даними синоптиків, на цей час максимальна швидкість вітру в межах торнадо сягає 167 кілометрів на годину. Мчить вихор зі швидкістю 26 кілометрів на годину. Джері вже 10-й атлантичний шторм у нинішньому сезоні і 3-й, який набув сили урагану. Жертвою попереднього торнадо в Барі стала одна людина в США, а руйнівний Доріан забрав життя понад півсотні людей на Багамах. Сильна повінь і в Камбоджі. Затоплено кілька провінцій королівства. За останні 10 днів стихія забрала життя 11 людей, зокрема й 2 дітей. Велика вода затопила 100 тисяч будинків, десятки тисяч гектарів рисових полів та інших господарських угідь. Щонайменше 10 тисяч сімей були змушені покинути свої оселі. В окремих селищах місцевих мешканців евакуюють на човнах. За прогнозами синоптиків, найближчим часом ситуація не зміниться, а рівень води лише підвищуватиметься. Результати кліматичних змін стали настільки очевидними, що гаяти час уже не можна. Глобальна п'ятниця заради майбутнього. Всесвітня акція з такою назвою «За боротьбу зі змінами клімату» стартувала сьогодні у 160 країнах. Одним із перших почали австралійці. У Сіднеї на демонстрацію вийшли тисячі людей. Масштабну акцію готують у Нью-Йорку. Там учням 1700 шкіл дозволили пропустити уроки заради участі у протестах. Рік тому екологічний рух «П'ятниця заради майбутнього» започаткувала юна шведська екоактивістка Грета Тунберг. Учасники акції закликають світових лідерів негайно вжити заходів для відвернення екологічної катастрофи. Ми не побачили жодних змін у діях політиків після останнього страйку. А отже, будемо і надалі боротися за стабільність, якої заслуговуємо. Зокрема, економічну, яка потрібна нашій планеті. Мусимо донести ідею, що відновлювана енергія може бути альтернативою. Це наш єдиний вихід. Доєдналися до всесвітньої акції в Києві. В українській столиці учасники теж вийшли на вулиці з вимогами до влади. Головна з них – діяти, аби врятувати клімат. Тему продовжить Анастасія Старовойт. Рік тому 16-річна шведська школярка Грета Тунберг вийшла на одиночний пікет до парламенту, вимагаючи зберегти клімат планети. Це стало початком молодіжного руху «Шкільний страйк заради клімату». Ми ті, хто буде тиснути на політиків, які при владі. Ми робитимемо це, доки не переконаємося, що вони відвернуть загрозу і збережуть світ для майбутніх поколінь. Шведську активістку взялися наслідувати школярі по всьому світу. Яскравий приклад – 12-річна Лілі з Таїланду. Дівчинка домоглася, щоб мережі супермаркетів Бангкоку не пропонували покупцям пластикові пакети хоча б в окремі дні тижня. Хоча мені лише 12, я вже сама можу дечого навчити інших. Нашим урядовцям я би прочитала урок екології. Грету Тунберг відзначили званням посол сумління, а з екоініціативами школярів почали рахуватися світові лідери. Так звані кліматичні марші прокотилися по всьому світу і стали міжнародним рухом. Сьогодні на марш за клімат вийшли учасники у 150 країнах світу. Україна теж приєдналася, адже за 3 дні у Нью-Йорку відбудеться саміт ООН, де лідери країн ділитимуться планами щодо скорочення шкідливих викидів в атмосферу. Акції підтримали тисячі українських активістів, а також численні громадські організації та рухи. В Україні є величезний потенціал для розвитку енергоефективності. Ми можемо ставати енергонезалежними, тому що ми дуже багато імпортуємо енергоресурсів і взагалі енергії. Для розвитку відновлення джерел енергії також є дуже багато можливостей. Активісти відзначають, низка реформ у сфері екології вже виконується, але цього недостатньо. Ми хочемо стратегії переходу України на 100% відновлюваної енергії. Не тільки це. Ми хочемо також припинення використання традиційного палива, перехід на відновлювану зелену енергетику. Ми хочемо заборону одноразового пластику, який забруднює довкілля. Вимоги маршу активісти озвучили та передали у відкритому листі представнику команди президента України із закликом діяти негайно. Через глобальне потепління до кінця століття лише в Україні можуть бути затоплені 200 тисяч гектарів землі та 590 поселень. І тоді майже 75 тисяч людей будуть змушені шукати собі нову домівку. Анастасія Старовойт, Віталій Коваленко, новини, телеканал «Інтер».
Тепер від природної спадщини до культурної. От чи може історична знахідка бути самоокупною? Таке питання постало перед науковцями, які працюють на місці унікального кіммерійського городища. Це в Миколаєві. Вже майже 30 років археологи вивчають реліквію, але побоюються, що без належного фінансування вона може так і залишитися просто позначкою на археологічних мапах. Археологічний сезон у кіммерійському городищі в розпалі. Цього року досліджують декілька будівель. Новое помещение, которое мы копаем в этом сезоне. Здесь вы видите остатки фундаментов каменных их стен. Цій оселі понад 3000 років. Ще в ті часи на території сучасного Миколаєва жили люди. Городище розкопали майже століття тому. Науковці знайшли храм, житлові й господарські споруди та безліч артефактів. В Україні жодна пам'ятка епохи пізньої бронзи не має такої багатої колекції. Усі експонати зараз зберігаються в обласному краєзнавчому музеї. Сотні каменних изделий, от маленьких курантов до литейных форм. Это почти 8, ну более, чуть более 80 бронзовых предметов. Это несколько сотен костяных роговых изделий. Кімерійське місто назвали «Диким садом». Кирило Горбенко переконаний, городище може стати знаковим туристичним об'єктом для Миколаєва. Розкопки ведуть в історичному центрі. Місцина живописна, має вдалу транспортну розв'язку. Археологи мріють, що колись тут таки влаштують музей під відкритим небом. Это что-то там подсыпать, где-то нужно подровнять. Ну, здесь нужна постоянная работа. И самое главное, чтобы уже музей мог бы зарабатывать деньги на... Під музей археологи планують віддати майже гектар городища. Це п'ята частина загальної території. Уже підготували макети, які б відтворювали побут кімерійців. Створення такої атракції було б вигідне й місту, і науковцям. З одного боку, це була б принада для туристів, а з іншого дало змогу й надалі фінансувати розкопки та зберігати виявлені артефакти. Я сподіваюся, що в наступному році ми створимо цю музейну установу і завдяки депутатському корпусу, завдяки міському голові є взаєморозуміння, але є деякі технічні, бюрократичні перепони, які зараз нам не дають її створити. Доки управління культури намагається знайти спільну мову з депутатами міськради, до справи долучаються небайдужі миколаївці. І вже подали проєкт із благоустрою території навколо городища на конкурс громадських бюджетів. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Ну от вчитися перетворювати історичний спадок на комерційний прибуток можна у багатьох країнах. Наприклад, у Німеччині. Найбільший пивний фестиваль світу «Октоберфест» уже завтра почнеться в Мюнхені. На гостей чекають тисячі літрів особливого баварського напою, а ще традиційні німецькі страви, костюмовані паради та розваги. Щороку на свято приїздять мільйони туристів. І як готуються їх зустріти, дивіться далі в сюжеті. Мюнхен налаштувався на святковий настрій. У середмісті з'явилися атракціони і сувенірні крамниці. А вже в суботу музика тут лунатиме під передзвін пивних келихів і аромати баварської кухні. Дітер Райтер – мер Мюнхена, господар на цьому святі. На нього чекає почесна місія – відкоркувати першу діжку, щоб дати старт гулянням. І стежити, аби задоволеними залишилися і гості, і містяни. Каже, за останній час фестиваль змінився. Усе тому, що щасливі за рекордами не женуться. На Октоберфесті вже давно не встановлювали ніяких рекордів. Чесно кажучи, вони нам і не треба. Навіщо випивати найбільше пива, продавати найбільше курячих ніжок чи зустрічати більше гостей, ніж будь-коли? Думаю, мюнхенці останніми роками відчули, що фестиваль став більш затишним і привітним. Зате вартість солодового напою щоразу сягає нових максимальних позначок. Порівняно з минулим роком літр хмільного здорожчав на 3%. І зараз коштуватиме в середньому 11 євро. Утім, спробувати таке пиво можна лише на Октоберфесті. Його варять за особливим рецептом. Для гостей з-за кордону це недорого. У Скандинавії, США чи Австралії літр пива коштує значно дорожче. Звичайно, мені б хотілося, аби ціни не зростали хоча б кілька років підряд. Але броварі, на жаль, так не думають. Аби свято ніщо не зіпсувало, поліція традиційно працюватиме у посиленому режимі. Адже німці добре пам'ятають низку терактів, яка кілька років тому сколихнула Європу. Німеччина, на жаль, звикла жити з постійним острахом, надто коли відбуваються масові заходи, як от Октоберфест.
Але ці побоювання вже давно не виправдовуються. Німецькі правоохоронці дуже професійні. Тож тут, у Мюнхені, ми не розслабляємося, але й не хвилюємося. Триватиме цьогорічний Октоберфест до 6 жовтня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І на цьому випуск завершено. Нагадаю, що рівно о 20-й на вас чекатимуть подробиці тижня, а ми з вами побачимося в цій студії о 17:40, але вже аж 30 вересня. На все добре.